І починаємо наші розмовні студії. Народний депутат «Слуга народу» Єгор Чернєв долучається до нашого ефіру. Пане Єгоре, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас. Давайте спершу про загальні питання поговоримо. Минулого тижня ми з вами не зустрічалися. Як ви оцінюєте понад 100 днів війни? Якою ви бачите подальшу тактику Путіна? Є різні думки, говорять про те, що він зараз націлений на затяжну війну, щоб і нас виснажити, і Захід, дочекатися, поки Захід втомиться і перестане або зменшить темпи допомоги Україні. Тактика Путіна на 100-й день війни. Ну, ми бачимо, що тактика змінюється по ходу бойових дій, тому що спочатку це був бліцкріг, ну, намагання бліцкригу, да? Потім були намагання зробити котли чи вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Зараз це просто вже просування, наскільки він може просунутися. Ось тут він вже ж дуже полюбляє якісь дати, то 9 травня, зараз буде там 12 червня, це День Росії. Думаю, що якесь загострення під цю дату вони там будуть планувати. Але разом з тим ми бачимо, що якогось просування немає, ну, суттєвого, скажімо так. На півдні вони окупалися і далі посилюють таку ешеленовану оборону, тобто вони переходять в оборону задля утримання території, задля утримання того самого сухопутного коридору до Криму по нашій території. Дійсно, вони тягнуть час, щоб втомився Захід, але разом з тим і працюють санкції, які втомлюють саму Російську Федерацію, які руйнують вже ці ланцюжки постачання і зупиняють там заводи, і фінансова система. Так, у них є ще запас міцності, але цей запас міцності все одно не безкінечний, тому ти, в принципі, часто працює на нас, тому що ми за цей час отримуємо західне озброєння. Тому тактика, я думаю, що буде продовжуватися такого, з одного боку, збереження тих, ну, намагання, скажімо так, оборони тих земель, які вже були окуповані, і намагання просуватися вперед, але вже такими малими кроками, як вони це роблять на Луганщині. Учора, якщо ви чули заяву, заступниця міністра оборони Ганна Малєр говорить про те, що Київ залишається головною ціллю окупантів і загроза нікуди не поділася. Я вас запитую, наскільки небезпечною зараз є ситуація в Києві, враховуючи те, що люди вже повертаються до столиці і досить активно це роблять, ну і враховуючи на вчорашні ракетні обстріли Києва, яка ваша думка? Безперечно, що сьогодні немає насправді по всій території України такого абсолютно безпечного місця, тому що ракетні саме удари можуть бути завдані як по Києву, так і, на жаль, по Львову, по Одесі, там, по інших містах України. Щодо наземного якогось наземної операції по Києву, ну, на сьогоднішній день ми не бачимо такого скупчення військ на, там, знову ж таки, на білоруському кордоні чи на російському кордоні, задля того, щоб у них вистачало сил якось загрожувати Києву на сьогоднішній день. Але, звісно, що Путін буде рухатися стільки, скільки ми йому дозволимо. Якщо він буде просуватися там і по Донецькій, Луганській областях, абсолютно чітко зрозуміло, що він не зупиниться на кордонах адміністративних цих двох областей. Якщо він зможе просуватися далі, він буде просуватися далі. А для того, щоб його нам зупинити та вибити, нам потрібно важке озброєння Заходу. І ми на нього чекаємо, я думаю, що на найближчим часом все ж таки отримуємо в достатній кількості. Я вам скажу так, Єгоре, ми продовжуємо на нього чекати. Дуже довго ми на нього чекаємо. І, знаєте, було таке відчуття, що коли ми тут, навіть в цих розмовних студіях, говорили з нашими гостями про те, що ухвалили тоді програму «Ленд-ліз», маю на увазі, і ми думали, що дуже швидко до нас поїде техніка, і ми просто шаленими темпами будемо вибивати окупантів із нашої землі. На вашу думку, затримки із поставками, вони пов'язані лише із певними бюрократичними процедурами, бо ми розуміємо, що не все так просто там. Чи вони одночасно пов'язані з тим, що Захід, ну, не готовий давати нам стільки, скільки ми потребуємо?
Ну, тут і перша, і друга причина, тому що дійсно є деякі бюрократичні процеси, які не дозволяють дуже швидко отримати все це озброєння. Наприклад, той самий ленд-ліз, який був підписаний восени 41-го року, почались поставки лише навесні 42-го року. Зараз все ж таки швидше, але все одно не в тих об'ємах, яких би нам хотілося, тому що, ну, знову ж таки, деяке озброєння під час Другої світової, більшість озброєння, насправді, воно виготовлялося і з коліс вже направлялося до нас. Зараз нам надають те, що є на складах, але ми розуміємо, що не так вже і багато того, що ми можемо отримати. Наприклад, в тому числі, по другій причині, є занепокоєння Заходу. Ну, перше занепокоєння це було про ракетні системи великої дальності, тому що вони опасаються, що ми будемо їх застосовувати по території Російської Федерації. Ми запевнили, що ми не будемо це робити. У нас є інші цілі, нам потрібно деокупувати, перш за все, нашу територію. Ну, нібито переконали, і ось після цього почалися поставки РСЗО, і то без тієї самої ракети дальності до 300 кілометрів, а на сьогоднішній день там буде, ну, такі базові ракети, я так розумію, що до 80 кілометрів. Тобто у них є опасіння, щоб ця війна не розрослася далі, ніж Україна, і тому Сполучені Штати, ну, так, дуже обережно поставляють нам якесь озброєння. Те саме, до речі, і стосується і літаків. Такі саме майже опасіння, плюс, ну, літаки – це найбільш коштовніші речі, скажімо так. Там є ще й питання вартості і швидкого виробництва цих літаків. Тому тут є такий пул питань, які на сьогоднішній день гальмують дещо поставки озброєння. А наскільки активно, як ви думаєте, будуть казитися наші вороги, зважаючи на вчорашню заяву Путіна, який говорив про те, що, ну, піде зброя, ну, тоді чекайте і масованих ракетних обстрілів по тим об'єктам, по яких вони ще не цілили. Ну, дуже складно якось спрогнозувати, що буде робити Російська Федерація. В принципі, вони по нам готили всім, чим можна вже готити, ну, без тактичної ядерної зброї. Я не думаю, що це буде наступним кроком, тому що Російська Федерація дуже чітко розуміє, що це буде абсолютно інший світ, абсолютно інша реакція Заходу, але якісь нові цілі, ну, можливо, але я не знаю навіть, що вони ще не, по чому вони ще не гатили по нам. Тому що і вже і транспортна інфраструктура, і критична інфраструктура, і військова інфраструктура, і соціальна інфраструктура, тобто для них немає жодних меж, вони гатять і по школах, і по садках, і по лікарнях. Тому я думаю, що вони просто будуть продовжувати свою тактику на руйнування України і економіки України. Учора президент, у вас як у представника влади, спитаю, президент вчора був в Луганській області, зокрема, чи відомо вам, яка там ситуація нині? Цікавить Сєвєродонецьк, ось ці гарячі точки. Йдуть важкі бої, тому що сьогодні, на сьогоднішній день, відбивають частково наші війська Сєвєродонецьк. Так, на початку, там декілька днів тому, зайшли в більшу частину цього міста російські війська. Сьогодні потроху, там останні декілька днів потроху відбуває. Тобто там ідуть, точаться такі вуличні бої, як і рядом Святогорськ, ну, тобто по цій лінії в Луганській області ще зараз найгарячіше. Поки ми чекаємо озброєння від наших міжнародних партнерів, дуже багато українців самі хочуть отримати зброю. Ви бачили останнє опитування, там де 60% підтримують легалізацію зброї. Зараз, ми так розуміємо, м'яч на боці парламенту. Законопроект про це ухвалений в першому читанні. Яка ваша особиста позиція щодо легалізації зброї і коли може бути це питання в порядку денному парламенту? Чи не на часі? Я виступаю досить послідовно за те, щоб була легалізована зброя. І навіть коли перші були спроби проголосувати десь там рік чи два роки тому, я також голосував «за». Я розумію, що зброя – це відповідальність, але зброя – це все ж таки, перш за все, пристрій для самозахисту. І сьогодні з декількома тисячами
автоматичної зброї на руках, ми бачимо, що якогось сплеску кримінального немає. Фактично, українці досить чітко дали зрозуміти, здали такий тест на можливість, на відповідальність зберігання і отримання зброї. Тому я вважаю, що закон такий має бути проголосований. Єдине, що потрібно все ж таки зміни внести до законодавства щодо рівня самозахисту, що є все ж таки самозахистом, щоб була можливість все ж таки використовувати цю зброю проти злочинців, а не так, що ти вистрілив у повітря і за це тебе засудили за те, що ти неправомірно використав зброю. Тобто тут такі ж також мають бути узгодженості. І я сподіваюся, що найближчим часом ми проголосуємо і цей закон і внесемо всі необхідні зміни в інше законодавство, щоб українці мали можливість мати зброю. Дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що прийшли до нас і поговорили з нами, з нашими глядачами. Єгор Чернєв був з нами, народний депутат «Слуга народу». Гарного вам дня.